Вийшов жирний погулять. Ну що ж, друзяки, привіт всім, привіт, хто буде бачити цю трансляцію у записі, привіт тим, хто хоче подивитися цю трансляцію онлайн і зможе її подивитись, бо я обіцяю, буде дуже-дуже багато цінного. Буде чиста мотивація, прозора мотивація від практика, який сам трансформувався. Це буде Іван, він зараз до нас долучиться, це підприємець, бізнесмен, який допомагає багатьом людям трансформовувати ментальну сторону. Тобто це сила волі. Привіт, привіт всім. Привіт, привіт, йоу-йоу-йоу. Так, честь, Віталій, честь. Привітухи, братан. Привіт, чемпіон. Ой, зараз буде Іван нам розповідати. Я вам можу показати, в принципі, я не знаю, чи буде видно, бо в мене ця тема, вона трішки тупить. От, подивіться. Видно? Ні, напевно, не видно. Можливо, так? Ось так, ну, ладно. У Фейсбуці на сторінці Ростислав Романів я закинув інформацію про пана Івана. Тобто мене мотивує те, що він жодного разу навіть не мав думки порушити. Мені подобається, що людина, яка навчає інших людей ментальній силі, там, стійкості, мотивації, прокачує. Тобто він ще додатково займається, наскільки я розумію, просуванням певних продуктів інших компаній. Ось, людина відповідає слово, діло, діло, слово. Тобто в даному випадку йде дуже сильна комбінація. Багато людей просто дуже багато говорять, а мало роблять. Щоб зараз не здавалося так, що я багато говорю, мало роблю, чекатимемо Івана і вже переходимо на конкретику. Мені 27 років. Привіт, чемпіони. Зараз Іване, він мені написав у дірект, що він вже тут. Все, прийшов Іван. Долучаємо Івана. Іване, до... О! Привіт! Привіт, привіт! Секундочку, я візьму ще наушники, бо не чую. Секундочку. А може мене чути, чи буде чути? Друзі, напишіть, чи чути. Напишіть, чи мене чути. Щоб я розумів, що в мене працює мікрофон. Так. То мене не чути, мене може не працювати мікрофон. Ні-ні, все працює, Іване, все працює чудово. Я чую дуже добре. Давайте запитаємо добре. Наших дорогих глядачів, які приходять до нас, які будуть мотивуватися. Скажіть, люди, чути добре пишуть. Пише Назік, що дуже добре чути. Добре, дякую. Добре, хто ще напише? Все ок. Супер. Іване, я для вас підготував декілька запитань. Я думаю, все-таки по запитаннях, як то кажуть, по скелету можна нарощувати м'язи. Так? Так само можна в даному випадку по скелету пройти, щоб максимально дати цінний контент для тих, хто прийшов до нас. Я вас представив коротко, так? Сказав, чим ви займаєтесь. Людина слова, людина бізнесмен, тобто розхвалив вас по повні, як то кажуть. Круто, дякую. Нема за що. Знаєте, а прикол в тому, що я тільки правду говорив. В принципі, те, що я відчуваю зсередини. Супер, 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 супер. Бомба. Супер. Ну, давайте тоді так. Я поки коротко буду переходити на скелет запитань. А що посприяло на те, коли ви сказали, я готовий змінюватись? Пора. Взагалі, я почав міняти кардинально життя. Ще 3 роки назад моя найбільша вага була 116 кілограм. І зі 116 я так полегки кожного року роблю, скидаю вагу, там 10-15 кілограм. І цього разу я знову поставив собі ціль, я хотів схуднути хоча б до 80 кілограм. І, але я ніяк не мав мотивації, щоб взяти собі абонемент, щоб піти, ну, стати з чимось займатися вдома, це я розумію, що це марна справа, я маю вдома і турнік, і брус, і все маю вдома. Ну так вдома там все висить і все. І я коли побачив твою рекламу, я думаю, що це шанс. І в мене, в принципі, вдома... Тобто ви познайомились зі мною через Фейсбук, тобто ви побачили так, рекламу на репост. Та-та-та, я вже навіть раз був в тебе підписаний, я до тебе підписався, ти пишеш мені, що ти вже хочеш, ти вже раз був підписаний. А я кажу, я хочу похудати. А, ви, напевно, спілкувалися з роботом? Ні-ні-ні, потім ти мені відписував. Ти мені, певно, відписував, що, та, що я вже був підписаний, я кажу, ні, цей раз я хочу похудати.
А, значить, ви прийшли повторно на підписку, і типу нам показує мені чат. Я скажу зразу, це був Facebook, і Іван прийшов, коли приходить людина ще раз, пише повторна підписка від клієнта, от і, наприклад, ваше ім'я. І тоді йде запитання: а що саме вас цікавить цього разу, так? Ну, ось, так, так. Ну я це все знаю, я просто це все знаю, я розумію, як воно працює, і я за то. Зрозумів, добре, супер. Тоді мотивація була, в принципі, вже цілеспрямована, така досить далека. Добре, а як ви от довірили рекламі? От знаєте, таке дотичне запитання. Ну, реклама переважно там пишуть багато всього. Знаєте, люди розказують, що вони там круті, там можуть там правою ногою, правим пальцем накачати лівий біцепс. От як ви довіряєте взагалі таким рекламам? Ну, я, якщо чесно кажучи, я коли. Бо я працюю у сфері, я запускаю людям рекламу. І так само я розумію, коли людина. Що рекламує, як рекламує, і звісно, що просто якщо не переглянути інформацію, можна просто втратити нормальний сенс. І я постійно копаю, ага, подобається мені люба рекламна кампанія, якщо я являюся його цільовою аудиторією, я копаю, шукаю, дивлюся і ну, я розумію, що воно мені потрібно, я його шукаю. Зрозумів вас, добре, дякую. Просто я насправді, коли дивлюся на якусь рекламу якихось людей, мені дуже важко довірити їм. Тобто, от мені дуже було цікаво точку зору, оскільки зараз скажу коротко людям, які будуть дивитись нас в Ютубі, в Фейсбуці, в подальшому, бо розумію, що в Директі не завжди виходить дивитись довго. Угу. Пан Іван, він займається рекламою, він займається просуванням людей, просуванням, я так розумію, певних продуктів по мережевому маркетингу. Тобто це важка справа, це дуже кардинальний погін трафіку, пошук клієнтів, тобто це. Для мене було важко зрозуміти, от людина, яка розбирається, тобто, і клюнула на рекламу, скажімо так, клюнула на рекламу, так? Тому що більшість людей, які розбираються в рекламі, вони занадто егоїстично відносяться до всіх реклам. Дуже закриті, дуже такі скептичні. Саме ваша точка зору мені була необхідна. Тому дуже дякую вам. Ось, добре, давайте перейдемо до запитання номер два. Давай. Як дізнались про клуб, чи обрали нас, ми вже відповіли. Добре, питання номер три, вибачаюся. Як опишете свої самопочуття до старту трансформації та на сьогодні? А що змінилося трішки, а що кардинально? Якщо говорити про самопочуття, я зараз більш мотивований, тому що я досягнув якоїсь планки, якоїсь цілі, а ця ціль не давала мені рухнути навіть ні бізнес, ні нічого, бо я не міг, я завжди от, ага, я не можу щось почати зробити, і воно мене штовхає у всіх напрямках. А коли я почав отримувати результат, я отримав натхнення, багато справ у мене йде, що я, крім того, що я займаюся спортом, працюю над собою, попутно вирішується дуже багато зараз задач. Зрозумів. Добре, а от ще для аудиторії, можливо, когось зацікавить. Тобто ви допомагаєте людям налаштування реклами, і ще які послуги ви надаєте? Тобто, щоб ми орієнтувалися в вашу зайнятість, так? В чому от, кажуть люди, які дуже багато працюють головою, не можуть тримати тіло в формі. Давайте зруйнуємо цей міф. Ну, по-перше, я живу в селі, в мене вдома є багато роботи, подвір'я, паркани і тому подібне. Кожен день я витрачаю на це час. Друге, я працюю, у мене є свій бізнес, товарний бізнес, який де я продаю товари через рекламу Facebook, Instagram. Склад знаходиться в Одесі, там є люди, у мене все є, все настроєно, я налаштовую рекламу і йду на нову пошту, потім забираю свої гроші. Зрозуміло. Тобто інтелектуальна робота відбувається саме в плані тому, що це виходить як це називається, дропшипинг, так? Ні, так і дропшипінг, я починав з дропшипінгу, це зараз суто мій товар, тобто мій товар, мої люди, які знайшли мені товар, мені його запакували, відправили, це прямі, я працюю напряму з поставщиками. А, супер, добре, тоді вже дві роботи, виходить, що у вас є більше робіт, я собі не можу уявити, як виділяли час на тренування. Потім я зараз проводжу свій інтенсив для новачків-дропшиперів, які взагалі хоч в тому напрямку лежать, що таке, як продавати товари через Facebook рекламу, я для них проводжу інтенсив, для них готую програму, яка їм дасть можливість зрозуміти, що краще почати, чи з дорогих тренінгів, чи з тих азів, які я даю
у цьому інтенсиві. Я безкоштовно проводжу інтенсив, даю людям можливість зрозуміти, що таке товарка, що починається, що таке сайти, пікселі і налаштування реклами. Я це зараз проводжу. Далі веду два. Давайте тоді коротко скажу людям, які будуть нас бачити. Не прогавте цей шанс, тому що такі тренінги, наскільки я знаю, на ринку онлайн-сервісів, вони коштують поза $300-400. Якщо ви захочете мати справді конкретні знання від людини, яка говорить і діє, я думаю, що до Івана варто сходити, тим більше він це робить безкоштовно, допомагає вам. Ось, якщо будуть місця в нього, звісно, перше напишете йому, я потім скину посилання на його профіль, зможете з ним ближче познайомитись. Я думаю, тут просто багато людей, які займаються спортом, шукають нішу для того, щоб заробляти гроші. Я думаю, Іване, що з вами вони зв'яжуться. Ось, супер, дякую. Тепер ми уточнили, що у вас є дуже велика кількість напрямків роботи. Я просто не знаю, де ви берете час на спортзал, тому що ви мені завжди надсилали звіти, не було жодного порушення. Тобто ми з вами скинули солідно, за місяць ми скинули 5 кілограм, плюс, правда, кілограм мене не сильно хвилювали, мене хвилювала талія, тобто ми скинули дуже талію, це мені дуже подобалось. От, скажіть ще мені, будь ласка, як ви адаптувались до нового стилю життя та нових програм дієтології та тренувань? Бо скільки, що було простіше, а що важче? Наприклад, вам прийшли програми самі перші. Як я не помиляюсь, в нас було десь 3-4 програми, так? В загальному, за весь проміжок наш. Три. З тренуваннями. Тренуваннями, дві програми тренувань. Я вам скажу чесно, що як адаптуватися дуже просто, бо спорт дисциплінує. Я навіть проводив на своєму Фейсбуку прямий ефір, що якщо ви починаєте займатися спортом, вас налагоджуються справи всюди. Бо це дисципліна. По-перше, коли ти береш на себе відповідальність за себе, за своє тіло, не на тренера, бо можна нарікати, потім сказати, програма працює, але воно не так. Але коли ти береш на себе відповідальність, коли ти говорив про штрафи, я їх навіть не чув, бо в мене навіть не було розуміння, які штрафи. Я прийшов сюди похудати, чи будуть мене штрафувати? Ні, я навіть його не слухав. Зрозуміло, так. До речі, штрафи дуже багатьох людей лякають на початку. І мене це ще більше лякає, тому що я розумію, що люди, якщо вони лякаються, значить в них впевненість собі трішки опускається. Щодо Івана, коли ми говорили про штрафи, все було гладко. Тобто будуть штрафи, ладно. Супер. Добре. От люди, які приходять, от ті, хто будуть дивитись нас в різних ресурсах, та, є важкість почати, наприклад, а яку систематизацію зробити в житті. Чому систематизація для нас болюча? Та? Бо ми інколи, коли систематизовуємо щось, бачимо повну кашу, повний безлад, і мозок просто хоче себе захистити. Він включає лінь, ми заходимо в соцмережі. Як, наприклад, от ви перейшли цей крок, що максимальна систематизація? Систематизація, так. Як ви зробили цей крок? І які відштовхували вас, які вас навпаки надихали моменти? Ти знаєш, якщо б взяти ще років 5 назад, можливо, у мене би не було тої систематизації. Але зараз то мислення, оточення і це все, що змінилося в моєму житті, воно дає мені можливість розуміти, нема систематизації, нема дій, нема результату, нема мотивації, дезмотивації, ти впав на бамбетель і дивишся в Фейсбук-ленту. Все. Зрозумів. Тобто в вашому випадку спрацював час, тобто ви стали доросліші, а от тим людям, які мають 20 років, от, яких ж нема сильної систематизації, вони живуть на тестостероні високому, особливо хлопці, так? Тобто агресія, там, лідерство, егоїзм, як їм? Ти знаєш, що я скажу, у кожного в руках. Якщо людина хоче створити своє тіло, вона буде шукати оточення, буде міняти мислення. Тобто зараз молодь має що вибрати, або йти за гаражі пити сотку, або банку лупити, або в спорт піти, або на велик сісти, що завгодно. Тобто людина сама собі може вибрати куди. Зрозуміло. Добре, тоді, значить, в мене виникає наступне запитання для вас. От, як вдається, я розумію, що запитання трішки дотичне до попереднього, але от про мотивацію я, напевно, не буду переставати, тому що дуже хочу знайти цей граль тої мотивації в інших людях. Так? Де та мотивація береться, бо деколи сам не можу її знайти. Як вдавалось тримати себе в рукавицях мотивації та діяти заплановано? Тобто ми зрозуміли, що для плану, в принципі, спрацював час, ваш досвід. Тобто ви вже мали систематизацію, план чудово. Супер. Давайте тоді перейдемо від мотивації. Так?
буває таке, що на вечір така мотивація, що аж через вуха йде, правда? А от просинаємось зранку, навіть нічого не хочеться робити. Апатія. Я думаю, більшість людей, які дивляться ту трансляцію, у них така штука є. Що б ви їм порекомендували? Апатія. Одна єдина причина, чому в людини апатія, людина не знає, що вона хоче. Все. Людина просто не розуміє, куди рухатися. Якщо у людини є поставлена ціль, не треба сильної мотивації. Просто треба кожен день діяти. Не треба стрімголов влетіти, думати, поставити там якісь заоблачні цілі, хочу схуднути за 3 дні на 10 кілограм, наприклад, чи заробити за 5 днів штуку баксу, якщо я ще до цього не скидав ні кілограма, чи не заробляв ні гривні. До речі, більшість мотиваторів, наприклад, фільмів різних мотиваційних, нас на це провокують. Напевно, ми десь і попадаємо в ці пастки. Тому що ті цілі можуть ставити люди, які вже справді згенерували хороші гроші. Наприклад, згенерували 100 тисяч доларів, можуть згенерувати мільйон. А коли, наприклад, з гривню згенерував і хоч зразу мільйон, трішки буде важкувати, напевно. Ви праві. Правильно. А коли, до речі, людина... влучна думка. Коли людина собі поставила елементарну ціль, наприклад, 3 кілограма за тиждень, але зрозуміти, що треба для того зробити, зробила і має 3 кілограма, в неї не буде питання, що робити, коли я встану зранку. Супер, зрозумів, тоді має бути ціль. Тобто ціль ми перед собою ставимо, добре. Ну, давайте тоді, знаєте, я деколи пишу в постах. Людина схудла без голоду, людина там не мала жодної години голоду. Тобто я розумію, що дуже-дуже бувають різні моменти, так? От мені цікаво ваш стан. Тобто ми з вами худнули, впродовж місяця часу скинули близько 9 см талії, ми скинули з вами близько 5 кг чистого жирку, та трішки, можливо, було... так то кажуть, катаболічні процеси м'язевих структур, але, в принципі, ми зберегли їх. Старались зберегти максимально. Скажіть мені, будь ласка, як у вас було з голодом при дотриманні максимально програм, які ми прописували? Ну, в мене вже декілька разів такі програми подібні я для себе тестував. Ну, не було. Щоб я відчував голод, не було. Лиш була одна єдина проблема, бо в мене хата на тата. Я зараз... Я у мене двоє дітей, мала 9 клас і малий 3 клас. Я маю їм кожен день їсти варити. Сама гірша проблема була. Я вже наївся капусти, вже все. Але коли я зварю їм макарон або ще якусь вкусняшку з тушонкою, мені психологічно, що то я вже не можу того макарону запхати собі в повний список. Зрозумів. Добре, тоді виходить так, що впродовж нашого місяця супроводу ви не відчували голоду, ви були ситі і навіть не могли дивитись на іншу їжу. Зрозумів. Так. Добре. Тобто, виявляється, ви худнули ситими. Це просто для чому я це запитую? Бо для людей це дуже страшно. Як це так? Худнити і без голоду. Має бути сильний голод, тоді я сильно схудну. Ну, тобто, це є така абстракція, яку потрібно викорінити з голови. Я думаю, що кожна людина, яка побачить цю трансляцію, вона для себе це почерпне. Тому що, знаючи гормональний фон, ендокринну систему, дотично, ми не знаємо повністю, та? Ми знаємо певні дослідження. Можемо це використовувати. Дякую, Іване. Добре, тоді наступне запитання. Чи приймали сторонні препарати пришвидшення схуднення, в тому числі чорну фармакологію? Я не знаю, що таке чорна фармакологія, я тобто не знаю, що це таке. Чорна, ну дивіться, враховуються туди різні допінги і враховуються туди такі гормональні препарати, які практично впливають на ендокринну систему. Ні. То ні, то ні. Не використовую. Я просто собі у спортзалі пив L-карнітин. Додатково брав БЦАшку собі до води і робив час від часу протеїн там. А так то я вдома пив той протеїн, який мав, і пив ті вітаміни, які ти говорив. Зрозумів, добре. Тоді в даному випадку ви собі, можна так сказати, в чисто йшли, так? Супер. Так. Бо знову ж таки, коли приходить людина, вона хоче завжди якось пришвидшити прогрес допомогою якихось препаратів, які пообіцяють нам фірми. Тобто все можна зробити чисто на продуктах. Та, ви приймали БЦА, це 3 амінокислоти, тобто карнітин, звісно, він пришвидшує, він транспортування пришвидшує жирів. В крайньому випадку ми включаємо вже на крайній сушці, тобто ви собі вмикали по власному бажанню. Так, і мені це подобається, тому що ви розуміли, не потрібно ніякий там чай швидко похудай, та, знаєте? Ні, то я б то навіть не... Супер, супер. Дуже дякую, що мені приємно, знаєте, що мене оточує завжди от клієнти, які розвиваються, які розуміють і адекватно оцінюють весь ринок послуг. Добре, давайте тоді ще одне запитання. У мене ще взагалі-то два запитання до вас. Добре. Кому ви не рекомендуєте вхід у наш клуб?
Давайте будемо чесними. От кому ви не можете рекомендувати клуб сексуальних тіл для того, щоб вони зайшли і трансформовувалися? Ну, я навіть не знаю, кому не рекомендую. Я не рекомендую людям тим, які конкретно не знають, чи вони хочуть похудати чи ні, щоб вони було їм. Я знаю точно, коли ти не розумієш точно, чи тобі це треба. І в тебе нагнітання, бо ти і не робиш, і результату нема, і пообіцяв, і гроші заплатив, і не знаєш, що робити, і в тебе стрес, і все. Ну, то такі люди, нехай, ну, навіть не теркайтеся, просто собі, не знаю, беріть до того. Просто втратити час, втратити гроші. Так, буде просто марна трата часу. Дуже-дуже влучно підмітили. До речі, деякі люди, які приходять, ми стараємося їх максимально відсіяти на початку. Ви пам'ятаєте, коли ви приходили? Я вам задавав просто гуру запитань, ви проходили анкету, тобто ви пройшли відбір. Переважно половина людей доходить до кінця. І ті, хто доходять, вони якраз потім стають учасниками клубу. Я вже на початку стараюсь відсіювати людей, які не впевнені. Я хочу погодження з правилами клубу. З самого початку відео, пам'ятаєте, яке було егоїстичне відео? Так. Тобто мені важливо, щоб прийшли самі такі горішки. Тобто люди вже, які готові-готові. Тому дуже вам дякую за те, що ви влучно це підмітили. Приємно працювати з вами. Це, знаєте, ви тільки що відкрили внутрішню середину, яку я вибудовував дуже давно. Це реально бомба. І дев'яте запитання, Іване, для вас. Останнє. Кому можете рекомендувати вхід в нашу тусовку трансформації? Але так чесно, от кому, наприклад? Якщо чесно, я би рекомендував, дивися, я ходив місяць у спортзал 3 рази в тиждень, і зі мною ходили люди так само худнути. Тренера там коло них підскакують, я так розумію, що харчування ніхто нікому не прописує. Якщо реально людина хоче схуднути, ходить у спортзал, щось там пробує, жир не топиться, кожному, хто хоче його спалити, і не страдати якимись дієтами вислаженими, якимись постійними нагрузками або ще якимись препаратами, я думаю, що всім сюди. Так що я навіть кажу, я навіть дивлюся реальні результати, я прийшов, показав за тиждень нашу роботу тренерам тим, що там в клубі, а вони кажуть, фотошоп, я кажу, добре, фотошоп. Ну, насправді так. Насправді дуже багато людей не хочуть приймати деколи реальність. Ми не скинули з вами колосально велику кількість. До речі, все от прийшов, це наш співак, який вчора вступив в клуб. Знову ж таки, можете сказати йому, дати натхнення, це нелегкий шлях, тобто систематизація йому теж чудово. Співак? Так, можливо, бачили сторіс. Так, співає. Дуже класна пісня, я в сторіс, я закинув, мені дуже подобається. Про мотивацію, знову ж таки, він заливає людей енергією, це дуже бомбово. Так. Я послухав, мені сподобається, чисто так. Ти сказав співак, а я лабух, я 25 років відіграв по весіллях. Може якось і цей, спишетесь, поговорити. Я просто не знаю, як там дотикаються ці сфери у вас. Ну, в принципі, можна щось придумати. Добре, дивіться, ви кажете, що по людях, так? Ви дивились на інших людей, які худнули з вами, які приходили з вами в зал, також худнути. І що відбулося? Ви щось помітили, якусь різницю, чи що? У них, можливо, я там за ними по вазі не бігаю, але так, аби вималювалося тіло, як у мене, яким я задоволений зараз. У мене навіть кубики вже тепер починають бути видно. Просто треба працювати. Я відразу купив бодіграду. А цей тренер каже, чекай, не тренер, а цей власник спортзалу, каже, почекай, подивлюся, що тобі вигідніше. І, коротше, додав ще 2 заняття, за тому ціну, він каже, тут він ходив як по годиннику. Тобто ми з вами, виходить так, тренувалися 3 рази у тиждень, а ми їли, в принципі, без голоду. Якось додаткових суперпрепаратів не використовували. Просто я хочу, щоб люди, які прийшли, вони бачили прозору чесність. Багато людей думають, блін, він отак пише там, вони без голоду худуть, вони мають 3 години тренування у тиждень, але він, напевно, брехун. До мене пишуть, напевно, да? От собі думають про мою сторіс. Я просто хочу, щоб люди знали зсередини, як це все от виглядає, цей кристал, оця сіль, тобто як воно все формується. Мені приємно, що ви так детально все описали. Ще раз нагадаю, ті, хто не прогавив або прогавив, так? Пам'ятаєте, що в пана Івана, от ви можете побачити людина слово-слово, діло, так? Мені це дуже подобається. Можете, як
мінімально, тобто безкоштовно зарядитись мотивацією і ще пройти в нього інтенсив, якщо ви хочете заробляти в онлайні. Тобто людина, яку я можу рекомендувати, бо я з нею працював близько місяця часу. Ну, вже сьогодні, до речі, місяць, як ми почали працювати. Рівно місяць часу ми працювали з Іваном, я можу рекомендувати як спікера, як людину, яка говорить і робить. Тому що багато людей, на жаль, лише говорять. Тому якщо я зараз запишу після нашого завершення трансляції сторіс і там покладу лінк, де ви зможете перейти на аккаунт Івана і написати йому, в разі вас буде щось цікаве по онлайн. Тим більше це безкоштовно, ловіть момент. Бо всі інші продають по $300-400. Як я рідко, що рекламую, просто не люблю рекламувати, я люблю рекомендувати. Бо те, що ми перевірили самі, те, що ми знаємо, ми можемо це рекомендувати серцем. Десь так. Так. Ну і що б ви сказали тим, хто от зараз дивиться трансляцію і думає вступати в клуб чи ні, от таке фінішне ваше, кристал такий, діамант. Чесно? Якщо ще людина думає, значить вона ще не готова. Якщо людина ще щось думає реально, ну, розумієш, є людина, як, людина закидає запрос, чесно. Хочу похудати, чи хочу мільйон баксів. І якщо її, вона йде по дорозі, лежить мільйон баксів, а вона каже, ні, то не мені. І пішла далі, ну, найше думає. Тобто ті люди, які мають в серці дія, вони можуть діяти. В будь-якому випадку, знаєте, деколи мотивація від, мотивація до. Деякі люди доходять до крайності, тоді починають діяти, так? Але, от, знаєш, давайте я одну минутку, одну секунду уточню, що, що дало результат, чому от прийняте рішення було підтверджено діями, бо була, була визнана цінність, яка була куплена за гроші. Тобто, якщо би ти це роздавав за дурно, ніхто би не отримував би такого результату. І та ціна, вона якраз є реально крута, що людина і вроді би здав бися, але чуєш, я заплатив там от певну суму. Оце мотивує теж. Бо реально, якщо я що не можу сам взяти піти в абонемент, скупити в спортзалі, можу. Але щоб мене рушило це, я мусив заплатити людині, спеціалісту, яка би каже, Іван, вставай з бамбетлі, давай йдемо в спортзал, будемо худнути. Все. Супер, Іване. Ну що ж, ви дуже класно розповіли про чесність. Дякую, що сказали все, як є. Мені взагалі приємно прийшла ця трансляція. Дуже часто проводжу транси, і не завжди такі вони яскраві, такі чесні. Я думаю, що все-таки завдяки вам вона стала максимально чесною. І Ростик, якщо треба буде десь підказка по маркетингу, зайшов на твій сайт, подивився, там можна підкрутити, докрутити. Зрозумів, без питань. Добре, тоді, як то кажуть, дякую всім за те, що ви дивилися. Зараз після того ще запощу сторіс, ти в кого є реклама, чи хочеш щось налаштовувати, чи хочеш мати свій онлайн-бізнес, заходьте до Івана, перевірте, поспілкуйтеся, можливо, вас це зацікавить. Тобто, людина слова і діла. Але в мене більше працюючий Фейсбук, ніж Інстаграм. Якщо можна, буде там ссилку на Фейсбук, або на Інстаграм, а там я даю ссилку вже на Фейсбук. Супер, домовились, без питань. Тоді що, Іване, я дуже дякую. Дякую всім, хто був, дякую всім, хто додивився, хто буде дивитися на Ютубі, на Фейсбуці. Всім привіт. Все, Іване, гарного вам дня, гарної неділі. Взаємно, все, давай, па. Все, щасливенько. Бувай.